хто такий кінцевий бенефіціарний власник юридичної особи та які відомості про нього потрібно подавати всім юридичним особам у відповідності до нового закону. Розказую у цьому відео. Якщо тобі актуально дізнатися тему кінцевого бенефіціарного власника, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю послуги індивідуальним клієнтам та бізнесу. Якщо тобі потрібно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, контакти для звернення до мене із запитом є тут на відео. Це відео буде актуальне всім тим, хто здійснює бізнес як юридична особа, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю або приватне підприємство, а також всім іншим, хто би хотів більше дізнатися про те, хто такий кінцевий бенефіціарний власник. Для юридичних осіб кінцевим бенефіціарним власником завжди є фізична особа, тобто людина, яка здійснює кінцевий вирішальний вплив на прийняття рішень такою юридичною особою, тобто такою компанією. Здебільшого в реєстр прийнято вносити як кінцевого бенефіціарного власника особу або декілька осіб, які володіють понад 25% долі частки в цій компанії. Проте деколи стаються такі ситуації, коли власники є номінальними, наприклад, особа не мала грошей, щоб відкрити цей бізнес, проте на неї записали компанію. Саме тоді власником є особа, яка може продати, розпоряджатись компанією, але все одно той, хто дав гроші на цю компанію, на її створення, її розвиток і впливає на це, є кінцевим бенефіціарним власником. Часто в ЗМІ поширюють поняття «кінцевий бенефіціарний власник», і його деколи путають із прямим власником. Власник – це той, на кого остаточно записана компанія. Кінцевий бенефіціарний власник – це той, хто завдяки своїм грошам, впливу, зв'язкам чи іншим якимось можливостям, власне, зробив, щоб цей бізнес існував. Якщо говорити по-простому, то коли у вас немає коштів, але вам купили квартиру і записали на вас, ви стаєте власником цієї квартири. Але, по суті, кінцевий бенефіціарний власник, тобто той, хто вам дав кошти на цю квартиру, є та особа, яка мала кошти. Так само і з бізнесом. 6 грудня 2019 року Верховна Рада прийняла закон, відповідно до якого всі компанії, які ще не розкрили відомості про кінцевих бенефіціарних власників, будуть зобов'язані розкрити, а ті, що вже розкривали, то кожного року будуть зобов'язані поновлювати цю інформацію. Причому відповідальність за непоновлення або за нерозкриття цієї інформації буде лежати на директору, тобто керівнику компанії. Штраф за нерозкриття інформації сягає від 17 тисяч аж до 51 тисячі гривень. З моменту набрання чинності новим законом кожна юридична особа щороку після моменту реєстрації протягом 14 днів буде зобов'язана підтверджувати актуальну інформацію про кінцевих бенефіціарних власників. Знову ж таки, якщо відомості не будуть підтверджені, то штрафи будуть накладені на директора ті, що я вже назвав. До речі, в іншому своєму відео я вже розказав про те, як директор юридичної особи може працювати без виплати заробітної плати. Якщо тобі актуально дізнатися відповідь на це питання, обов'язково переглянь моє інше відео. Посилання на те відео є тут в підкасті. Крім того, відомості про кінцевого бенефіціарного власника у разі їх зміни в будь-який момент протягом року теж мають бути змінені в реєстрі протягом 30 днів від моменту зміни відомостей про кінцевого бенефіціара. Станом на зараз в Державному реєстрі судових рішень вже є чимало судових рішень, згідно яких накладають відповідальність на керівників компанії через те, що вони не обновляли відомості про кінцевих бенефіціарів. Але штрафи станом на зараз діють старі. Новий закон, згідно якого посилюють санкції, набуде чинності 28 квітня 2020 року. Саме тому до того моменту треба підготуватися, щоб уникнути такого великого штрафу. До речі, окрім державних реєстраторів, здебільшого кінцевих бенефіціарних власників перевіряють також і банки. Проте новим законом, який знову ж таки набуде чинності 28 квітня, встановили розширений перелік суб'єктів первинного державного моніторингу. Зокрема, ними також стають нотаріуси, аудитори, бухгалтери, а також і адвокати. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультації, ти можеш звернутися до мене за запитом по цих контактах на відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавих відео. Побачимось в наступному відео.